Вітаю! Це прогноз погоди у ділових столицях світу. Я його ведуча Ірина Селюкова. Сьогодні розповім вам про очікування синоптиків на 15 січня. А поки перейдемо до новини. Кредитні картки впізнаватимуть власників за голосом. Відповідне програмне забезпечення вже тестують у США. Розробники зізнаються, такий спосіб захисту картки доволі надійний. Проте є певні нюанси. Незрозуміло, наприклад, як впізнаватиме власника картка, якщо той застудив голос. А тепер про погоду. У ділових центрах Європи погода буде похмурою. В Брюсселі та Мілані дощитиме. Тут так само, як в Амстердамі, стовпчики термометрів покажуть 5 градусів із позначкою «плюс». А найтепліше буде у Лондоні. Тут обіцяють 7 градусів вище нуля. Небо над Вашингтоном буде вкрите хмарами. Тут термометри покажуть 4 градуси тепла. В Нью-Йорку обіцяють 3 градуси морозу і ясну погоду. А в Торонто зафіксують мінус 8. В ділових столицях Сходу погода буде ясною. Дощитиме лише у Токіо. Тут повітря прогріється до 12 градусів вище нуля. В Сеулі зафіксують плюс 6. А найтепліше традиційно у Делі, де термометри покажуть плюс 19 градусів із позначкою плюс. Тим, хто поїде у справах до Абу-Дабі, знадобляться парасольки. Тут стовпчики термометрів покажуть 22 градуси вище нуля. А в Ер-Ріяді буде на 1 градус прохолодніше. Максимальну температуру зафіксують в Дубаї. Тут термометри покажуть 23 градуси із позначкою плюс. 15 січня погода в ділових центрах світу дещо змінилася порівняно з минулим днем. Дощі зустрінуть тих, хто поїде по справах до Брюсселю, Мілану, Токіо та Абу-Дабі. І з вами була Ірина Селюкова. Бажаю вам вдалих відряджень!